Вінничанка вишиває у незвичайній техніці гобеленового шва. Ця техніка відрізняється від вишивки хрестиком, розміром стіпка та способом виконання. Нитка лягає щільно, завдяки чому досягається плавний перехід кольору. Сьогодні на рахунку майстрині більше 10 вишитих шедеврів. Вінничанка Вікторія Гільман вдень має справу з цифрами, а ввечері – з вишивкою. Бухгалтер за фахом, вона опанувала незвичайну техніку рукоділля – гобеленовий шов. Це доволі кропітка праця, говорить жінка, адже кожний стібок – це 1 міліметр, а таких на картині більше 100 тисяч. Вишивати саме в такій техніці Вікторія Гільман почала 4 роки тому, коли їй подарували набір для вишивки гобеленовим швом. Щоправда, складно було розібрати з інструкцією, адже вона була написана румунською мовою. Врятувало те, що були схематичні картинки. По них і вчилася. До набору входить тканина спеціально розлінована, міліметр на міліметр, схема і нитки. З цього все і почалося. Після першої завершеної роботи жінка загорілась бажанням вишивати далі. Але придбати набір для гобеленової вишивки у Вінниці не вдалося. Тут то й допомогли інтернет-магазини. Звичайно, не у всіх них є ця продукція, але частина є інтернет-магазинів, де можна це придбати. Ти замовляєш і тобі пересилають. Техніка гобеленового шва відрізняється від вишивки хрестиком, розміром стіпка та способом виконання. Нитка лягає щільно, завдяки чому досягається плавний перехід кольору. Тканина, вона розлінована 10 на 10, вірніше 8 ниточок біленьких і 2 жовтенькі. Тобто перша і десята – це жовтенька. І рахуєш, колір взяв, який, значить, ти повинен так вишити. Звичайно, є місця, де зашивається одним кольором, йдеш сплошну, а є місця, де потрібно один-два зробити одного кольору, потім один-два іншого кольору. Це все залежить від схеми, від складності. Одну картину Вікторія Гільман вишиває від 3 до 5 місяців. Говорить, в цій справі поспішати не потрібно, адже помилки на полотні виправляти надзвичайно важко. Ти не завжди бачиш, куди ти перейшов, і як лягла нитка, і воно дуже, за рахунок того, що воно міленьке. Скажімо, після того я почала шити уважніше, і якщо нема настрою чи там ще якісь проблеми, то краще відложити, тому що справляти помилки набагато важче. Вікторія Гільман – чи не єдина майстриня у Вінниці, котра займається вишиванням у техніці гобелену. Поки що жінка не мала персональної виставки, але запевняє, у неї ще все попереду.